Ваші коментарі надихнули мене на це відео. Я отримую багато коментарів від вас. Дехто скаржиться, що my videos are too fast, що мої відео занадто швидкі. А інші кажуть, they are not fast enough, що навпаки, вони недостатньо швидкі. Деякі багатообіцяючі методи вивчення англійської мови seem too good to be true. Здаються занадто хорошими, щоб бути правдою. А деякі definitely not good enough. Точно недостатньо хорошими для досягнення успіху у вивченні англійської мови. Деякі з вас настільки критичні до себе, що кажуть мені I am too dull to understand English. Я надто тупий, щоб розуміти англійську. Але я вам кажу, you are smart enough to learn English. Ви достатньо розумні, щоб вивчити англійську with flying colors. Навідмінно. А це, до речі, ідіома. With flying colors означає навідмінно, з успіхом, прекрасно. Hey guys, happy to see you back if you are new here. Welcome! Прямо зараз я інтегрувала нашу сьогоднішню тему в реальні змістовні речення. І ви вже маєте уявлення про те, як слова too and enough працюють у реченні. Але ми можемо розібрати їх детально, щоб ви мали чітке уявлення, як цими словами користуватися, в якому контексті і як їх використовувати. Отже, почнемо. Уявіть собі ситуацію. Ваш вечір вдома, і ви хочете подивитися фільм. Ви знайшли один, але він триває 3 години. І ви кажете, this movie is too long to start watching it so late. Цей фільм занадто довгий, щоб починати його дивитися так пізно. Отже, ви шукаєте далі і знаходите інший фільм, which is only 100 minutes long, який триває лише 100 хвилин. І ви говорите, but that movie is short enough to finish it before midnight. А цей фільм достатньо короткий, щоб закінчити до півночі. Здається, важко це сказати? Let me guide you through. Давайте разом, крок по кроку. Як ми скажемо «надто довго»? Too long. Цей фільм є занадто довгий. This movie is too long. Американський варіант movie, британський варіант film. Цей фільм є занадто довгий, щоб дивитись. This movie is too long to watch. Цей фільм є занадто довгий, щоб почати його перегляд так пізно. This movie is too long to start watching it so late. Got it? Наступне речення. Як ми скажемо досить коротко? Short enough. Цей фільм є достатньо короткий. This movie is short enough. Цей фільм є достатньо короткий, щоб дивитись. This film is short enough to watch. Цей фільм є достатньо короткий, щоб закінчити до опівночі. This movie is short enough to finish before midnight. А ви помітили? Звернули увагу, як в цих реченнях ми передаємо ідею щось зробити для того, щоб. Як ми це говоримо? To watch, to start, to finish. І це ніщо інше, як інфінітив. Для того, щоб передати ідею, що нам потрібно щось зробити, щоб, нам знадобиться допомога інфінітиву. Це одна з його функцій – допомогти нам передати ідею для того, щоб. Більше про інфінітив та скільки всього крутого можна сказати за допомогою інфінітиву ви знайдете в цих 2 моїх відео. Обов'язково перегляньте!
Pay attention. Зверніть увагу. Ми використовуємо слово to перед прикметником. Ми скажемо too cold, too good, too young. А слово enough будемо використовувати після прикметника. Warm enough, good enough, old enough. Подивимося на ще декілька прикладів. He is too young to drive. Він занадто молодий, щоб водити машину. Або навпаки. He is old enough to drive. Він достатньо дорослий, щоб водити машину. Часто буває, що It is too cold to go outside. Надто холодно, щоб іти на вулицю. Або, можливо, It's warm enough to have a walk. Достатньо тепло, щоб прогулятись. Таке речення буде легко запам'ятати. 7 a.m. It's too early to call anyone. 7 ранку. Зарано комусь дзвонити. Не все так страшно, правда? А тепер ви спробуйте самостійно. Я допоможу, звичайно. Можливо, ми хочемо сказати таке речення. Для нас надто дорого летіти до США. Ідемо крок по кроку. Надто дорого – too expensive. Це є занадто дорого – it is too expensive. Це є занадто дорого летіти до США. It's too expensive to fly to the US. Для нас надто дорого летіти до США. It's too expensive for us to fly to the US. І як? Я думаю, ви справилися. Ще одне речення спробуємо? Наприклад, досить дешево для нас полетіти до Лондона. Ну, дійсно, набагато дешевше, ніж летіти до Штатів. Досить дешево? Cheap enough. Це є досить дешево? It is cheap enough. Це є досить дешево полетіти до Лондона. It's cheap enough to fly to London. Досить дешево для нас полетіти до Лондона. It's cheap enough for us to fly to London. І вуаля! Тепер ви знаєте, як користуватися словами to та enough в англійській мові. Спробуйте скласти свої речення зі словами to and enough. Пару ідей для вас залишу. Too cold, too hot, too loud, too sweet, easy enough, good enough, big enough. Створіть свої речення, залишіть їх в коментарях, а я перевірю. Якщо вам сподобалося це відео, воно було цікавим і корисним, дайте мені знати. Поставте лайк і поділіться цим відео з друзями, нехай і вони отримують користь від цього уроку. А чи знаєте ви різницю між поняттями enough та enough of? Ні? Тоді обов'язково перегляньте наступне відео. Всі посилання я закріплю в описі до цього уроку. Thank you for staying with me till this moment. I hope you enjoyed and I will see you in my next one. Bye!